Тетяна Власова в одному з інтерв'ю сказала про себе, що вона дуже любить музику, книги, солодощів і свого чоловіка. І не дарма, адже саме своїм чоловіком Дмитром вона створила музичний гурт «Аса», який був одним з тих колективів, котрий виступав на Майдані на головній сцені. Вона також була з гуртом «Аса», представляла себе і свою творчість на різних культурно-мистецьких подіях, які безпосередньо були пов'язані з тематикою Євромайдану. І от вірш Тетяни Власової зараз для вас представить Марія Микитенко. Мама відправила сина. Просила бути обачною. Син обіцяв берегтися щосили. Мамо, не плачте! Місяць минає, закони погіршили, прийняті жестами. Мамо, я просто не можу по-іншому. Я на Грушевського. Вулиця стала дуже болючою. Що говорити? Син повернувся. Очі заплющені. Прапором вкритий. Сонце сховалось, негода. Чи буде праведний суд? Там, де учора проходив, сьогодні друзі несуть. Мама заплакана, хрестить повсталих, мовчки, без слів. Сина не стало. В неї віднині мільйони синів.